Правоохоронці кажуть, Новий рік мешканці Тернопільщини відсвяткували спокійно, без квартирних крадіжок та резонансних злочинів. Щоправда, зовсім без неприємностей не обійшлось. До адміністративної відповідальності за вчинення хуліганських дій працівники міліції притягнули 10. Основна задача працівників у новорічну ніч була попередження будь-яких правопорушень. У випадку невиконання законних вимог працівників міліції до осіб, які зловживали спиртними напоями у громадських місцях або вчиняли дрібні хуліганства, ми вживали заходи адміністративного впливу. За цей період притягнуто з 31 на 1 притягнуто більше 10 осіб по області. Фактично це цифра незначна. Крім хуліганства, правоохоронці та медики реєстрували отруєння алкоголем. Двоє неповнолітніх – 14-річний школяр з Бучача та 13-річна мешканка села Оришківці Ланівецького району з діагнозом алкогольне отруєння потрапили до лікарні. У Тернополі швидку допомогу найчастіше викликали через хвороби серця, алкогольні сп'яніння та харчові отруєння. Збільшився кількість викликів і до пацієнтів з алкогольним сп'янінням чи отруєнням. Навіть були такі випадки отруєння алкогольними різними напоями, тобто якісь побічні дії чи вживанням зі слів пацієнтів якихось недоброякісних напоїв. З порушенням функції шлунково-кишкового тракту. Це так само, напевно, що припускаємо, спровоковано тим, що відмічалось переїдання чи вживання надто жирної, смаженої, копченої їжі. Не обійшлось і без аварій, що в останній день 2012-го поблизу села Заводське Чортківського району водій автомобіля ВАЗ не впорався з керуванням та наїхав на двох пішоходів. Потерпілих дівчат 91-го та 94-го років народження доправили до районної лікарні. Загалом у новорічну ніч співробітники ДАІ зупинили 13 нетверезих водіїв, які керували автівками. У перші дні нового року в області трапилось 7 пожеж, одна людина загинула. Були виїзди на пожежі, які траплялися в житлових приміщеннях. Із найпоширеніших причин – це недотримання мешканцями правил пожежної безпеки, необережне поводження із вогнем і з електричними приладами. Були виїзди на дорожньо-транспортні пригоди, які, на жаль, траплялися через так само недотримання правил безпеки дорожнього руху водіями. 2 січня у селі Пишківці Бучацького району на кладовищі люди знайшли 100-кілограмову авіабомбу часів Другої світової війни. Під час поховання тіла жінки, під час копання ями було виявлено авіаційну 100-кілограмову бомбу часів Другої світової війни виробництва Радянського Союзу. Жителі мусили призупинити процес поховання. На місці працювала піротехнічна група, які вилучили цей 100-кілограмовий метрової довжини предмет із цієї ями. І в подальшому, за всіма правилами, вона була знешкоджена. Правоохоронці, медики, рятувальники наполегливо звертаються до тернополян пам'ятати, що свята ще не закінчились. Попереду Різдво та Старий Новий рік.